Заявляв Раймон Доменек, що сьогодні в столиці України зіграє основний склад команди, і він виправдав свої слова за невеличке. Дійсно, Раймон Доменек стримав своє слово. Сьогодні найсильніший склад у французів. Малуда не буде грати через пошкодження. Ну, це було Арсенал, Англія. Шостий – Клод Макелеле, Челсі, Англія. Дев'ятий – Карім Бензема, Олімпік Ліон. Десятий – Сідней Гову, Олімпік Ліон. Дванадцятий – Т'єрі Анрі, Барселона, Іспанія. Тринадцятий – Франк Клер, Олімпік Ліон. 15-й – Ліліан Тюрам, капітан команди Барселона, Іспанія. 21-й – Ласана Діара, Арсенал. Раді нашої команди для того, щоб присвятити взяття воріт народженню дитини. І от нарешті вдається. І знову навісна передача у штрафний майданчик. Тут дуже небезпечно може бути, але п'ятий розібрався. В цьому моменті вийшов. Такий помилок не допускає. Щойно дуже неприємний епізод, підслизнувся Владислав Ващук, але в останній момент виконав. Все ж таки передачу далеко вперед, не дозволив Тірі Анрі зачепитися за м'яч, що буде зараз. Макелеле грає на Анрі. Це техніка, удар по воротах, і рахунок стає 1-1. Те, про що я казав, Тірі Анрі. Жодної секунди не можна давати французові для того, щоб він отримав м'яч, і вже не кажучи про це ми і побачили. Багато було часу подумати. У Анрі він міг віддати точний пас на Бензема, хоча вирішив сам пробити, і бачимо. Але от давненько з таких позицій Андрій не забивав. Що буде зараз? Це удар по воротах, влучає Шева у площину воріт, але Себастьян Фрей надійно. Дивіться, яка комбінація і що? І 1-2. Рахунок стає 1-2, ну тут вищий клас. Сідней Гову, дуже цікавий нападник, який може весь поєдинок бути непомітним, от як зараз. В першому таймі його практично ми не бачили. Вийшов на оперативний простір, вийшов 1-1 з Андрієм П'ятовим, не став нічого видумувати, технічно пробив у кут воріт. І знову ж таки П'ятов зробив наступ. Трикольорові, Рібері, Бензема, знову Рібері. Дивіться, яка техніка у Франка, так? Бензема у штрафному майданчику пробиває по воротах, і лише цього разу Андрій П'ятов витягає м'яч. Що, тому що декілька секунд на прийняття рішень у Рібері було. Рота. Непоганий пас на Вороніна. Чи вдасться пробити Андрієві? Так він пробиває по воротах Фрей. Цього разу Фрей рятує. Бажання у Вороніна є, це точно. Міг він віддати на Шевченка, вирішив самотужки. Намагався проти Бензема зіграти Романчук. Не вдалося, як слід, це зробити, хоча трішки затримав атаку, яка все ж таки про гості. Франція, 16-й номер, в воротах Себастьян Фрей. Третій – Ерік Абідаль. П'ятий – Вільям Галас. Шостий – Клод Макелеле. Давайте після цієї атаки удар по воротах. І дуже, дуже небезпечні епізоди. Це гол. Помилка. Помилка Себастьяна Фрей. Радість Олега Блохіна. 2-2 на початку зустрічі. Зарівнюємо рахунок. Можливо, не сподівалися французи на такий старт. Не сподівалися на те, що у цій позиції буде все ж таки удар по воротах. Ну, але це капітан команди. Це зумів він все, що міг. Витиснув з цього епізоду. Продовжується атака. Гай. Виконує передачу, Шевченко пробиває по воротах, але дуже небезпечний момент з вбивчої позиції пробив той же Ротань. Він не вішав. Удар по воротах, ні! А який шанс! Який шанс був у Сергія Фе... Усів проти нього, але Тибері в останній момент підключився до атаки, отримав передачу від Анрі, навісна передача. Ващук надійно грає, удар по воротах, дуже небезпечно.
От інколи підключається до атак своєї команди. Удар по воротах, і це теж могло потенційно бути дуже небезпеково. Вдасться створити щось цікаве, але ні. От і все, шановні друзі. Лунає фінальний свисток арбітра Томаса Овребот. Завершується цей відмірковий цикл Олег Блохін. Здається, все ж таки розчарований. Залишає він межі футбольного поля. Матч завершується з рахунком 2-2. Воронін та Шевченко відзначалися в нас. Анрі та Гову забили м'ячі у складі команди Франції. Чотири нападники сьогодні відзначились забитими м'ячами. Рамон Доменек на ваших екранах. Ну що ж, ми будемо завершувати цю трансляцію. Гравці національної збірної України на ваших екранах. Статистика матчу. Ну, я скажу, що для вас сьогодні працював ваш коментатор Володимир Тимошенко. Режисер трансляції Ігор Рабочик. Ми дякуємо все ж таки нашій національній команді. І попереду нові відбіркові цикли, попереду нові матчі і нові перемоги. Ну що ж, до зустрічі на першому національному.